Преса виступила і є результат. Перший заступник губернатора Борис Волошенков наголосив, що через поширення інформації про вакцинацію у ЗМІ, за підсумками понеділка, кількість щеплених зросла на 14 тисяч осіб. Щоправда, ще є чого прагнути. Аби щоденні зведення пішли в історію, потрібно щеплювати не менше 20 тисяч громадян на день. Але при цьому ми пам'ятаємо, для того, щоб створити бар'єр 70%, ми повинні щоденно десь в рівні 21-23 тисячі вакцинуватися. Що було? Періодично досягалася така кількість в Одеській області. Як позитивний приклад можу привести таку державу, як Японія, де практично вже на протязі року відсутні смерті від ковіду, тому що японцям вдалося досягти 70% бар'єру, 70% бар'єру вакцинації населення. Одещині, як і всій Україні, до хоча б стабільних показників захворюваності коронавірусом ще далеко. Кількість зафіксованих випадків інфікування, якщо і спадає, то не суттєво. За підсумками 8 листопада про діагноз COVID дізналися 1516 мешканців області. 30 хворих померли. Залишки кисню в лікарнях регіону залишаються незмінними. Трохи більше 30 тонн.